Те, що відбувається на Харківщині, це не найстрашніше, що зараз відбувається на фронті. Донатити треба всім по можливості. FPV-дрон, ти бачиш, як він працює. Він дає контент, він розриває кацапа, всі ура. Давайте ще на FPV. Валять шахеди по ночах з цих старих радянських ігл, аж рай шумить. Не заводьте мене на тонку кригу. Треба знати характер і природу українського воїна. Прихлопнули А-50, що ось їхніх 20, 50, 100 гривень таки розвалили той засраний НПЗ. Десь там чорті мамо знає де, в якомусь Мухасранську. Колись розкажемо. Волонтер, засновник фонду «Притули» Сергій Притула. Вітаю вас, пане Сергію. У 2020 році закінчилась гумористична кар'єра, у 2022 телевізійна кар'єра закінчилась ваша. Які ще поправки внесла повномасштабна війна у ваше життя? Та, власне, повністю його перевернула. І я думаю, що в Україні дуже багато людей, в яких пішли спати всі плани, які були на життя. Раніше якось вдавалося тримати баланс між такими поняттями, як сім'я, кар'єра, волонтерська діяльність. Зараз робота фонду. Це умовних там 24/7, і весь вакуум, весь життєвий простір заповнений практично цією історією. Кар'єри як такої більше ніякої немає. З сім'єю бачимося, на жаль, набагато рідше, ніж би хотілося. І єдине, що не змінилося, це що колись, що зараз дуже багато часу в дорозі. Тільки якщо раніше це були такі приємні пересування по гастролях, зараз це роз'їзди, відрядження по деокупованих, по прифронтових територіях, розвезення з конвоями допомоги військовим, або ж, як у випадку сьогоднішнього приїзду до Миколаєва, публічні звіти перед громадою про роботу фонду, про витрати коштів, і зустрічі з бізнесами в різних регіонах для того, щоб налаштовувати глибшу співпрацю. Ви не згадали про політичну кар'єру. В ній пауза чи це вже все? Та, я не знаю, там все, пауза. Я знаю тільки те, що це зараз абсолютно не тема для розмови, тому що я не бачу зараз жодного там ні бажання, ні якихось рухів в своєму житті в цій площині. Амбіція, я кажу, завжди є тільки одна, вона зараз головна – це вижити і допомогти тим, хто нас захищає, там, на максимум своїх зусиль і можливостей. Фонд співпрацює з різними підрозділами, різними формуваннями. Як ця робота відбувається? Тобто, от від початку, як взагалі розпочинається це знайомство фонду із якимось там військовим формуванням? Власне, після початку повномасштабки це все було таке більше в ручному режимі, і ми відштовхувалися від тих зв'язків, які в нас були там в мене, в інших людей з кістяка фонду, тому що Рома Сініцин, що Аня Гвоздяр, що Льоша Сіхароліце, там багато кого іншого, хто працював в структурі фонду. Ми займалися волонтеркою з 2014 року, і відповідно дуже багато знали військових особисто, комунікували з ними. Потім вже, коли цей перший хаос після вторгнення трошечки спав, і ми змогли структурувати кращу роботу фонду, ми зрозуміли, що треба це впорядковувати, переводити в певний такий механічний режим. Тому, звичайно, що особисті стосунки залишилися, але вони не впливають на комунікацію між підрозділами і фондом. Комунікація починається з того, що той чи інший підрозділ, який хоче отримати якусь допомогу, він заповнює заявку на сайті фонду. З цією комунікацією, на жаль, навколо витає багато міфів. Люди, які жодного разу з нами не комунікували, розказують іншим, що для того, щоб отримати допомогу від фонду «Притули», треба заповнити мільйони якихось папірців і документів. А документ ми просимо тільки один для верифікації цього запиту. Це лист від військової частини, який прикріпляється з печаткою і підписом до власне заявки, яка заповнюється. Там вказується номенклатура, яку просить підрозділ. Далі ми верифікуємо, чи підрозділ дійсно перебуває в зоні бойових дій, чи в нього є така нагальна потреба. І по можливості, якщо у нас є ресурс, якщо у нас є таке майно, ми далі пакуємо це і конвоями відправляємо на передок.
за підсумками 23-го року фонд надав допомогу військовим частинам в кількості 529 військових частин. Тобто мається на увазі, що ця допомога не завозилась десь там в ППД на ВЧ. Заявку ми приймаємо від юридичної особи, тому що ми теж юридична особа фонд. У мене не волонтер, фізична особа, яким я був до повномасштабки 8 років. І відповідно, отримавши цей запит, опрацювавши його, ми конвоєм привозимо і передаємо безпосередньо в руки воїнам, які на фронті. Як багато заявок надходить протягом там якогось певного періоду, там протягом місяця, і якось воно варіюється в залежності від ситуації на фронті? Так, звичайно, будь-який спалах активності на тій чи іншій ділянці фронту, він викликає збільшення кількості заявок, тому що при, ну, умовно кажучи, там по ситуації позиційної війни, позиційного протистояння, коли ні ми, ні ворог не проводить якихось наступальних дій. Навіть за таких обставин, там, умовно кажучи, є розхідний матеріал, падають дрони, використовуються, ну, там FPV, може десь там бути пошкоджена уламками, не знаю, позиція, де може порубатися Starlink, може бути виведений з ладу генератор і так далі. Але як тільки починається активний захист чи наступальні дії, зразу розхідного матеріалу стає більше. Дронів падає там в 3-4 рази більше і так далі. Зазвичай ми отримували там впродовж минулого року десь порядка 700 заявок в місяць. Зараз заявки трошечки спали. Причини мені не зовсім зрозумілі, але як тільки от на Харківщині почався двіж від підрозділів, які там стоять, одразу хлинули знову запити. Я дуже вдячний людям, які відгукуються оперативно на наше прохання. Будь ласочка, треба фінанси забезпечити, тому що ми володіємо інформацією, де що лежить, умовно кажучи, що можна взяти от дуже оперативно, тільки треба грошей. Нам насипали за добу, коли от почався двіж, я зробив звернення, нам накидали 21 мільйон гривень наші донори. Ми ще з поточки витягнули 5, і за 26 копійками мільйонів гривень ми забезпечили на харківський напрям 50 дронів М3Т з тепловізійною камерою, 100 мавіків, 500 FPV. Це досить непогана така пачка допомоги. Ну, зважаючи, що інші волонтерські організації теж на цей напрям закидають, то це ок. Але тут важлива штука, варто не забувати, що, ну, те, що відбувається на Харківщині, це не найстрашніше, що зараз відбувається на фронті. Просто Харків став актуальний до якихось, на жаль, там напрямів протистояння, де воно відбувається. Люди вже так трошки звикли навіть. Це страшне слово, але ми нікуди від цього не дінемося, така людська натура. Ось, якщо порівняти інтенсивність боїв на Куп'янському напрямку, інтенсивність боїв на Часів'яр, на Покровськ, Запорізький напрям, вони насправді набагато більша кількість бойових контактів і атак росіян, ніж на Харківщині. Але це не означало, що треба Харківщину залишити без уваги. Просто акцентую увагу на тому, що як працювали по всіх напрямах, по всій лінії фронту, так і продовжуємо працювати. Скільки грошей вдалося зібрати протягом сьогодні 813-й день повномасштабки? За цей період скільки вдалося зібрати грошей? І в що переважно вони вкладаються? Чи є якась градація саме від, знову ж таки, стану на фронті? Ну, тому що, наприклад, 2 роки тому, я так розумію, що дрони не такі актуальні були. Дрони були завжди актуальні. 2 роки тому це був дуже ходовий запит. Станом на початок травня ми подолали позначку 7 мільярдів гривень. Це достатньо величезний ресурс, але, ну, все одно він є досить обмеженим. Ми за підсумками там 2 років вийшли на показник 46,6% задоволення заявок, з якими звертаються підрозділи. Це частково або повністю.
Можливо, цей відсоток був би вищий, якби бюджети були більші, закуповувалося більше якоїсь номенклатури. Дрони були актуальні 2 роки тому, просто 2 роки тому такого поняття, як FPV-дрони, не було. 2 роки тому не було такого тотального запиту на РЕБ, тому що, знову ж таки, і у росіян не було такої маси БПЛА, дронів камікадзе. Перший, умовно кажучи, перших 3 місяці після повномасштабки багато грошей, там мільйони доларів, мабуть, йшли на амуніцію, закуповувалися в промислових масштабах і бронежилети, і шоломи, і форма, і берці, і розгрузки, і плитоноски, і тактичні окуляри, і рукави, ну, коротше, все, бафи, шкарпетки. Але потім вже держава почала так, ну, оперативніше закривати ці потреби, суттєво почали допомагати союзники, відповідно, ті бюджети, які вивільнилися з цього напряму закупівель, були правильно розподілені по інших. Якщо брати станом на сьогодні, то все-таки дрони різних типів і РЕБ – це 2 найбільших запити. Дрони для того, щоб працювати по ворогу, РЕБ – щоб захищатися від дронів ворожих. Тим не менше, відбулася насправді певна видозміна порівняно з 22-м роком, станом на навіть вже на 23-й, на кіне, на осінь там 23-го, видозміна у стосунках волонтерських ініціатив і донорів. По-перше, в 22-му році волонтерам донатили за замовчуванням, тому що розуміли там нашу експертизу, розуміли наші зв'язки, розуміли наші можливості діставати ту чи іншу номенклатуру. А станом на сьогодні десь половина всіх донорів, хто донатить в Україні, вони донатять безпосередньо військовослужбовцям, які роблять свої збори. Це добре, це правильно, так треба, але я якраз та людина, котра каже, що донатити треба всім по можливості, тому що великі системні фонди, вони можуть робити такі проекти, які крім нас не робить ніхто. А невеликі волонтерські ініціативи з там скромнішими бюджетами, які можуть там, не знаю, брати поштучно дрони чи купувати там кілька транспортних засобів на місяць чи навіть на квартал, а їм так само потрібно допомагати. І військовим потрібно допомагати. Просто жахливі ситуації зараз в тому, що донори почали самостійно вирішувати, на що давати гроші. І таким чином відбувся перекос. Наприклад, всім подобається давати гроші на FPV-дрони. Ну, тому що FPV-дрон, ти бачиш, як він працює, він дає контент, він розриває кацапа, всі ура, давайте ще на FPV. І ми збираємо на FPV так само, питань немає. Але достукатися іноді буває важко до людей, пояснити, що сам цей дрон просто так не полетить. І я пам'ятаю, як ми 1.5 місяці виклянчували, випрошували в людей 30 мільйонів гривень на те, щоб розширити можливості по навчанню операторів FPV-дронів. Щоб до кінця року ми вивчили ще 1000 пілотів, це як FPV-дронів, так і ударних дронів літакового типу. Ну, тому що для того, щоб цей дрон полетів, має бути хтось, хто ним керує. Якщо ми будемо купувати дрони тільки для існуючих підрозділів, існуючих операторів FPV, то, ну, ми далеко не заїдемо. Росіяни наростили не тільки випуск, але й підготовку операторів. Ми маємо якось тримати, ну, паритет або переважати в людському ресурсі. А зібрати на таку номенклатуру, наприклад, як антени, ретранслятори, не знаю, якісь кабелі. Ну, тобто, для того, щоб цей, знову ж таки, дрон полетів, має бути облаштована інфраструктура. Має бути інший великий дрон, на якому треба підняти цей ретранслятор. Мають бути елементи живлення, ну, купа всього. Але воно не виглядає таким, ну, такою переконливою пропозицією для доната, як те, що безпосередньо от фінальний акорд летить і вбиває ворога чи знищує ворожу техніку. Тому донатити великим фондом треба ще й тому, що ми займаємося, ну, проектами під ключ. Наприклад, там наш фонд, ми відкрили минулого року школу операторів FPV-дронів на базі військової школи «Буревітер». Ми підготували сотні пілотів за цей рік, а зараз масштабуємо це в 2-2,5 рази. І далі супроводжуємо ці групи, забезпечуючи їх необхідним. І так само по багатьох інших питаннях. Наш фонд передав на передову понад 2 сотні одиниць бронетехніки.
це і бронеавтомобілі Snatch Land Rover, і, власне, БТРи від Спартана до FE-432, від Самсона до FE-434, від Шілдера до Самаритяна, від Штормера до Султана. Ну, себто, вибачте, там я не то, що там хочу похвалитися чи сказати, які ми ексклюзивні, але, ну, крім нас, подібним здобутком точно не може ніхто похвалитися. І це все завдяки людям, які донатять і довіряють нашій експертизі. Ми знаємо, кому що треба. Ми займаємося ремонтом і відновленням трофейної бронетехніки. Ми передали на фронт 56 одиниць такої бронетехніки, плюс 9 двигунів. Ми відремонтували всю цю броню, там 9 танків Т-72, 17 МТЛБ, які ми переробляли під медиваки, і так далі, БТРи, БМП. Ми витратили на це 42 мільйони гривень. Тобто, ну, ви розумієте, ефективність використання кожної копійки, яку ви нам даєте. Ми робимо це швидше і дешевше, ніж робить держава. Ми зараз, я зараз не змагаюся з державою. Волонтерство не про конкуренцію з державою, не про змагання. Волонтерство – це про синергію, це про підставляння плеча. І тому ваші донати допомагають нам реалізовувати ті проекти, до яких або держава не встигає дійти, або інші волонтерські ініціативи не стягують в контексті інженерії там, чи IT-рішень і тому подібне. Тому ми вдячні завжди всім, хто нас підтримує. Слава Богу, там вирівнялася ситуація з донатами за останній час. Ми диверсифікували роботу по надходженнях. Зараз більше працюємо, ніж раніше, з закордонними донорами. І можемо похвалитися певними успіхами, тому що в грудні, наприклад, під наш проект ПЗРК «Ігла плюс тепловізор» ми здобули фінансову допомогу від одного американського фонду розміром в 1 240 000 доларів. За ці кошти ми закупили 900 тепловізорів і мобільні вогневі групи, отримали потужність, можливість працювати вночі. Завдяки цьому девайсу, який ми зробили разом з конструкторським бюро технарі з міста Одеса, зараз МВГ валять шахеди по ночах з цих старих радянських ігл, аж рай шумить. 8 травня була збита ювілейна 10-та крилата ракета. Ну, це ми коли першу ракету збили, ми вже цей проект окупили. Але треба цих теплаків під ці кріплення більше і більше. Зараз ми закупляємо ще 112 одиниць до тих 1150, які ми вже роздали попередньо. Тобто в лютому наша спільна поїздка з Світовим конгресом українців до США та Канади. Ми об'їхали з СКУ 6 міст. Вивезли з них 1 200 000 доларів. В принципі, за 3 місяці 2,5 майже мільйони доларів затягнути з заходу безпосередньо точковими проектами – це дуже класно. По-друге, за останніх півроку ми поглибили співпрацю з бізнесами, як всеукраїнського масштабу, так і регіонального масштабу. А юридичні особи, незалежно від можливості бюджету, від 10 тисяч гривень в місяць до десятків мільйонів гривень в місяць, це дозволило нам вирівняти певний баланс, тому що у нас такий народний фонд, у нас завжди більшість донатів, порядка 85%, це були донати від фізичних осіб. Зараз у нас десь 50 на 50 бізнес і фізособи. Тому працюємо в цьому напрямку, стараємося, люди пашуть на фонді. Ми змогли завдяки, знову ж таки, донорам, які нам донатять безпосередньо на утримання фонду, на інституційку, збільшити штат. Його ще, ну, він ще не настільки в оптимальній формі, як би мені хотілося, але ми справляємося. Про роботу фонду в окремих регіонах України. Ви зараз робите низку проєктів різних, саме з цивільними. Деякі держави європейські перейшли на таке, знаєте, поглиблення безпеки своєї. Там, наприклад, Швеція активно займається зараз домедичною допомогою. Серед ваших проєктів також є домедична допомога для цивільних. У мене два питання. По-перше, чому саме це? І по-друге, чи знаєте ви, бодай, якісь державні, обласні, міські програми, які от на 11-й рік війни в Україні займаються цим
навчанням цивільних? Не заводьте мене на тонку кригу, тому що я не буду коментувати державні потуги у створенні якихось мереж центрів підготовки цивільного населення до національного спротиву. На жаль, там все дуже сумно. Стосовно нас, курси до медичної допомоги, про які ви говорите, з-під крила нашого фонду, це тільки невеличка верхівка айсберга в океані, який називається «Центри готовності цивільних». З кінця літа 2022 року ми почали розвивати мережу по всій Україні центрів підготовки цивільного населення до опору по великій кількості різних напрямів навчання. Домедичка – це найпопулярніший власне курс, і у всіх регіонах у нас зараз 87 центрів готовності цивільних по всій Україні, 20 регіонів. В Миколаєві дуже хороша команда, тут він з'явився не так давно, але почали активно працювати. Ми почали з базових 5-6 курсів, це підготовка до мобілізації, це стрілецька справа, спочатку теорія, потім перейшли до практики на полігонах, це домедичка, це управління дронами цивільними, це мінно-вибухові справа, і потім ми почали розвиватися. Зараз у нас 35 напрямів навчання. Є дуже цікаві там щодо поведення поведінки з гранатометами різних типів, від РПГ до НЛАВ, робота з переносними зенітно-ракетними комплексами різних типів, є симулятори. Ми маємо кілька напрямків роботи, ці курси, ці тренінги ведуть психологи, починаючи від там того, як має, ну, як треба створити атмосферу правильної адаптації для ветерана, який повертається з війни силами його сім'ї, його друзів, оточення, закінчуючи дуже потужним курсом «Хамелеон», який ми нещодавно виставили десь місяць тому на платформі «Прометеус» освітній. Це курс «Як не потрапити в полон» і курс виживання в полоні, який проводить спеціаліст на базі опрацьованих сотень інтерв'ю з українськими полоненими, які повернулися з полону. Тому я, відверто кажучи, ну, це напрям, яким я дуже пишаюся всіма командами, які менеджерять цей проект по регіонах. У нас понад 200 інструкторів активно задіяних у навчанні цивільного населення. Воно дає результати. І люди, які пройшли вже ЦГЦ, ми з ними маємо хороший зворотній зв'язок, ті вже, які мобілізовані, які воюють. І один з воїнів нам нещодавно написав хорошого листа кілька місяців тому, що попросіть людей, нехай ходять на курси до медичної допомоги і візьмуть собі за правило носити з собою завжди турнікет. Тому що ти ніколи не знаєш, куди прилетить, ти ніколи не знаєш, чи, можливо, ти будеш швидше на місці трагедії, аніж туди доїдуть ДСНС чи карета швидкої. І, власне, в Миколаєві якраз і відбувся факт ось цього звернення, тому що 27 березня у вас був приліт по одному з підприємств, і чоловік, який до цього пройшов навчання в ЦГЦ, його підлеглого було поранено, у нього була там серйозна травма руки, кровотеча, і обробка рани, тампонування, правильна перев'язка. До приїзду медиків людина не стекла кров'ю. Життя врятоване. Ну, мені здається, що це от яскравий показник того, для чого потрібні подібні курси. Ми і далі будемо цим займатися. У нас вже майже 50 тисяч чоловік пройшли тренінги по різних напрямах. І ось цей тренд, про який ви згадали, що в Європі ті чи інші країни починають більше уваги приділяти подібним справам. А теперішній, ким він став, міністр оборони Литви Кащунас, він приїжджав минулого року до нас. І він зустрівся зі мною, з колегами з фонду. На порядку денному стояло одне питання. Вони хочуть в Литві запустити щось подібне, як ми створили, ось цю мережу центрів готовності цивільних, щоб готувати людей, щоб бути готовим до всього, щоб кожна цивільна особа мала якісь ще додаткові скіли, знавколо військової чи військової справи. Він каже, у нас воно чогось не взлітає, ми не можемо якось це запустити. Чи могли б ви поділитися досвідом? І я тоді дуже пишався, тому що ми звикли до того, що нас хтось вчить, а тепер приїжджають до нас за досвідом. І після того, коли ми отримали ще запрошення з Тайваню, там є
академія КУМА. Це теж така структура, яка займається навчанням цивільних, і вони теж запрошували мене приїхати і там ділитися досвідом, обмінюватися досвідом, зрештою. Ну, це визнання нашої спромоги. Україна вже перейшла на той рівень, коли просять про пораду і у військовій справі. Я вам більше скажу, я не буду казати, за яких обставин яка країна, але мені відомий факт, коли в одній з держав наших військових з бойовим досвідом, які приїжджали туди для того, щоб там проводити злагодження наших бійців на навчаннях і так далі, офіцерам пропонували залишатись. Тому що рівень підготовки, досвід безцінний, який мають наші військові, їх в країнах НАТО не має ніхто, включно з американцями, включно з бритами. Тому що та війна, яка у них була там за останній час в Афганістані чи в Іраку, це поряд не стоїть з тим, що відбувається в нас. Це зараз найтехнологічніша війна, і досвід наших людей він є безцінний. Більше того, я вважаю, що це, коли каже хтось там на Заході, що ми от даємо гроші Україні, ледь не там, знаєте, на шару, от щось там помагаємо, маєте бути вдячні. Ви натомість отримуєте від нас досвід, якого у вас немає. Коли вам доведеться махатися з русскими, цей досвід врятує життя ваших солдатів, якщо вони будуть добре вчитися. Чи не ризикуємо ми зараз втратити ці кадри, яких вже кличуть і країни НАТО? Треба знати характер і природу українського воїна. Я за всіх не розписуюся, але я в 15-му році задружився з Колею Ніконовим. Очаків, 73-й морцентр. Він був командиром одного з загонів. Це один з кращих офіцерів, яких я зустрічав в українській армії за цих 10 років. Коля свого часу закінчив навчання в якійсь військовій академії в Штатах, якийсь там форт, щось. Він був номер один на курсі з-поміж усіх військових, які проходили це навчання з різних країн. Він був номер один. Колі запропонували залишатись. Тому що такі кадри, вони не цікаві для будь-якої армії. Натомість Коля сказав: служу українському народу, повернувся в Очаків, не в найкращі, мабуть, побутові умови, і воював як справжній лицар аж до березня 22-го року. Микола загинув в Маріуполі. Нещодавно, слава Богу, вдалося повернути його тіло, і я намагаюся вискочити з-поміж інших справ до Одеси для того, щоб вклонитися і подякувати йому за службу. Тому я думаю, що до кінця війни наші вмотивовані солдати і офіцери не будуть там на якісь плюшки з боку країн-партнерів вестися. Це не зовсім ще й по-джентльменськи виглядає з їхнього боку. Але я переконаний, що після перемоги українці з своїм досвідом в той чи інший спосіб будуть інтегровані в системи підготовки, в систему безпеки європейських країн, в принципі, натівських країн, тому що коли нас візьмуть в НАТО, то, повірте, тисячі наших військовослужбовців стануть інструкторами. Тому що, ще раз кажу, досвід у наших безцінний. В одному зі своїх відео із Сергієм Стерненком ви граєте в міста. Там кажете про те, що до Архангельська не долетить, але поки що. Чи є якась інформація, куди вже долітали дрони, придбані фондом, з того, що можна казати? З того, що можна, по-перше, окупований Крим. Туди, з того, що ми купували в кінці 22-го року і в 23-му році теж контрактували листопад, це по об'єктах в окупованому Криму. З такого цікавого, свіжого за останній час, це, мабуть, березень-Морозовськ, аеродром в Росії. Перед цим чи після цього буквально був Таганрог, де в ангарі прихлопнули А-50. Перед тим були ще, я вже просто, чесно, ми передали сотні цих БПЛА далекого радіусу дії. І там постійно якась то Твєрь вилазить, то Курськ якийсь вилазить. По-перше, тут ще проблема певна комунікації, тому що зазвичай в організації ударів по території ворога
часом це відбувається. Раніше це було трошки неузгоджено, різні відомства лупили, хто як хотів і куди хотів. Потім все-таки відбувалася певна там координація зусиль. І зараз ці удари, атаки відбуваються у взаємодії двох-трьох різних відомств. І, наприклад, ми знаємо від одного відомства, що там були задіяні ті дрони, на які скинулися донори фонду. І кажемо так, ну, дозвольте, ми цю інформацію оприлюднимо, щоб люди пораділи, що ось їхніх 20, 50, 100 гривень таки розвалили той засраний НПЗ. Десь там, чорті, мамо знає, де, в якомусь Мухасранську. От. І одне відомство каже, ок, беріть, питань нема, а два інші кажуть, ні-ні, чекайте, чекайте, ще не можна там подібного казати. І поки вони перші не кажуть, ну, ми там пельку на петельку маємо стулити. Іноді, якщо вдається там погодити все-таки з усіма одночасно, це я в березні якраз, у нас на фонді в вазі стоїть бавовна. От, бавовна, патик і бавовна на ньому. І я просто сфоткався з бавовною. От, таким чином ми от відсвяткували вдале влучання. Насправді, окрім далекобійних БПЛА з корисним навантаженням там 25-30 кілограмів, які летять на 800 тисяч кілометрів, ми доклалися ще до одного типу безпілотників, але, ну, принаймні поки що ми не можемо про нього розказувати, тому що застосування цих БПЛА кожного разу для кацапів стає величезним сюрпризом. І тому, от поки вони не спалили, ми так само помовчимо. Але, ще раз кажу, люди, які нам донатять, ваші гроші працюють ще в дуже цікавий, особливий спосіб. Колись розкажемо. Дякую вам дуже, Сергію. Сподіваємось, що це колись прийде дуже швидко. Обов'язково. Не знаю, наскільки швидко, але будемо вимотувати, будемо клепати. Наша інженерія не стоїть на місці. Ми гарно розвиваємося. Єдине, що, ну, дійсно хотілося б, щоб держава іноді трошки швидше включалася в процеси фінансування, контрактування хороших, розумних ідей, які є в українських розробників. Дякую. Більше бавовни на Росії.